На столах горять свічки, поряд палітра фарб, руки замащені воском. Маленькі майстри зосереджені на роботі. Писанкарство вимагає копіткої наполегливої праці, а ще знання символіки. Подільській пісенці притаманні такі кольори, як синій, жовтий, червоний і білий. Я використала тут зірку, що означає добробут, щастя, також решіточку, яка означає засіяне поле. Жовтий колір він символізує сонце, червоний – це любов, щастя, а синій – це безмежне небо. Також я використала ще тут безкінечник, що є символом стихії води або безкінечного життя на землі. Ця подільська пісенка, яка притаманна нашому регіону, це є берегиня. Це одна з найдавніших і найшанованіших символів. Жовтий колір на цій писанці, як саме тут таке коло, це означає Божа сльоза. Червоний ромб посередині – це жіноча основа. Чорний колір – це колір землі і колір родючості. Білий колір – це як колір невинності, чистоти, радості. Він нейтральний і вбирає в себе чарівну силу денного світла. Останніми роками значно зріс інтерес до вжиткового мистецтва, у тому числі й дитячий, аналізують майстри. А писанкарство традиційно збирає чимало охочих. Тим паче, що тепер у вільному доступі і реманент, і можливість познайомитися з будь-якими техніками розпису та історією писанкарства. З кожним роком ми все більше і більше бачимо саме традиційної воскової техніки написання писанки. Я хочу відмітити те, що все більше і більше керівників гуртків звертається саме до нашої традиційної подільської писанки, яка була десь призабута, можливо. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний для інформаційного випуску.